Так що, якщо люди там, наприклад, хтось хоче собі купляти ті маски Хеллоуіна, може вони безбожники, може вони апшеатеїсти, може вони мусульмани, може вони ідолопоклонники. Будете хоч знати, хто, хто і хто. Так що, а ми, християни, нам то не треба. То не наше, то ідолопоклонство. І нам до того Хеллоуіна краще ніяким боком не відноситься. Вчіть колядку. Від Хеллоуіна – це той час, від коли треба починати вчити колядки. Бо коли прийде Різдво Христове, щоб ваші діти вміли колядувати і вінчувати. Навчіть дітей гарного вінчування. Після колядки в кінці йде вінчування. От навчіть дітей, як гарно вінчувати. Сучасне якесь вінчування. Від себе щось придумайте, додавте. От чим маєте зайнятися у часі Хеллоуіна. І Бога ви покажете, що ви не відпали від Бога. І для всіх інших будете прикладом. А Хеллоуін – це для того, що люди показують тих, хто відпав від Бога. Або хоче відпасти. От таке от завдання свята Хеллоуін. Але бачите, людина більше схильна до чого злого. От подивіться, на Хеллоуін вони не встидаються вбратися, всі якісь не пойми, які маски, якісь таке всяке. Приходить коляда, ми тебе ангеликом убереш, походиш, та де, я не піду. Як я буду на коляду, вберуся ангеликом, буду ходити, ну як? А от на Хеллоуін на якогось дідька сі перебере і ходи, розумієш? Ну, так придивишся до вас, так ви такі всі хороші. Слабо подлук того всього, що мені написали. Хто підкаже, у котрій годині в церкві на Хеллоуін будуть святити гарбузи? Капітально, розумієш? Не, мені подобається, народ веселий такий, цікавий. Ну, кажуть, що Московська церква придумала гарбузовий спас. Ну, я не знаю, чи то правда. Тоже анекдот, розумієш? Мені подобається, що ви так весело то все сприймаєте.